Матусю мила, ти на сонце схоже, зігрієш нас, і дні прийдуть погожі. Ти подаруєш усмішки промінні, сердечку стане радісно віднині. Ці рядки із нової збірки поета-інваліда Юрія Тітова. Презентація двох його книжок «Бігла стежечка до лісу» та «Наш край», а саме з неї ми і процитували уривок вірша «Матуся», відбулася 3 вересня у галереї «Соборна» на території будівництва Свято-Воскресенського кафедрального собору. Тяжка вроджена хвороба не стала на заваді поетичному обдаруванню юнака. Юрій Тітов – член спілки письменників України, автор 7 поетичних збірок та понад 100 пісень. А от до поезії для дітей прилучився зовсім недавно. Вечір розпочався з молитви «Отче наш» у виконанні хору хлопчиків Національної музичної академії. А потім були численні виступи аматорських колективів. Лунали вірші Юрія Тітова та пісні на його слова, написані у співавторстві з уже іменитими музикантами та виконавцями. Поезія Юрія Тітова – це рядки любові, які не можна не співати. Так казали усі, хто виходив того вечора на сцену у галереї «Соборна». Не приховував захоплення творчістю свого парафіянина і настоятель столичного свято-макаріївського храму. В Юри складне життя, але всі, хто зустрічається з ним, вони отримують таку силу при спілкуванні з ним, що не помічаєш того тягаря, який він несе на собі. А навпаки, при спілкуванні з ним відчуваєш, що Бог судив йому важку долю, але він дав йому і велику силу, і дав йому унікальний талант, талант поета. І він в своїх віршах оспівує любов до Бога, в першу чергу.